У студії Вікторія Ковсун, вітаю. Фестиваль культур вже в 10-те відбудеться в Івано-Франківську. Триватиме він цих вихідних з 4 та 5 серпня. Більше 60 студентів-волонтерів представлятимуть традиції своєї країни. Зокрема, танці, їжу, пісні та ігри. Більше розкажуть гості, учасники фестивалю та організатори. Найперше з традицій, що ми будемо представляти, це традиційний єгипетський танець данура. Ми використовуємо спеціальний одяг для цього танцю. В Єгипті ми використовуємо коней для цього танцю. Якщо того року у нас було як більше африканських країн, можливо, Марокко або Туніс, то цього року у нас трішки більше європейських країн, це Іспанія, Чехія та Греція. Більше таких країн, і у нас збільшилась кількість цих іноземних волонтерів цього року. Надвірна «Нафтогаз» розпочала процес зупинки свердловин. Вчора зупинилося 47, а до суботи повинні припинити діяти 300 на усіх 13 нафтових та нафтоконденсатних родовищах. Причина – нестача цистерн для зберігання нафти. Продовжить Ірина Андріїв. Ми змушені зупинити процес видобутку вуглеводнів з битків Бабчинського та Пасічнянського родовища. Це тільки початок. До суботи надвірна «Нафтогаз» планує зупинити усі 300 свердловин. Ситуація стала досить критична, оскільки нам створили штучну кризу з відвантаженням готової товарної продукції нафти. А оскільки нафту ми не можемо безкінечно зберігати в зв'язку з обмеженим резервуарним парком, у нас на сьогоднішній день накопичено товарного ресурсу 4-місячного видобутку. Це близько 40 тисяч тонн нафти. Ось цех по видобутку нафти і газу. Вільних резервуарів тут немає. Не мають місця, де зберігати. Я вже переробив і заповнив всі резервуари нафтою. На даний час ми стоїмо. Скільки це? 5 тисяч тонн нафти вміщає мій резервуарний парк. Зупинка не тільки зменшить надходження у державний бюджет, а це 170 тисяч в день, але й зарплати працівників. Бригади капремонту вже можуть вийти, зупинитися, вийти в прості бригади, основні бригади видобутку, їх багато. Два промисли великих у нас теж можуть вийти в прості, там 200 чоловік, там 200 чоловік, це багато. В наш час зараз не заробити копійку і вийти в прості, і вийти на 0,5, ще чи нам заплатять. У прес-службі «Укрзалізниці» повідомили, що позиція підприємства у цій справі ще вчора опублікована на офіційному сайті. Сьогодні ПАТ «Укрзалізниця» направило на Львівщину 3 вантажні поїзди в складі 150 залізничних цистерн для задоволення потреб клієнтів у порожньому рухомому складі, у тому числі для потреб компанії ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». «Укрзалізниця» вважає некоректними зауваження «Укрнафти» в зупинці видобутку нафти через відсутність рухомого складу, адже вантажовідправник ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» не оформляє електронні заявки на потрібну кількість рухомого складу по станції «Надвірна». У документах ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» вказано кількість замовлених цистерн на липень-серпень. На сьогодні маршрут відправлених «Укрзалізницею» цистерн невідомий. Станом на зараз, зі слів працівників станції «Надвірна», бо ми особисто не можемо відслідковувати порожні цистерни, поки що нічого не видно. Ірина Андріїв, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». В Івано-Франківську вчора завершився турнір з міні-футболу дворових команд «Олімпійське літо». Змагання проходили протягом всього липня. Завершальні матчі відбулись на базі комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр». Далі Андрій Паньків. В сьогоднішніх матчах зійшлися 4 кращі команди різних мікрорайонів міста. Переможці матчів зустрілися у фіналі, а ті, хто вибув, позмагалися у матчі за 3-тє місце. Кожен матч складався із 2 таймів тривалістю по 10 хвилин. Учасники змагань задоволені організацією турніру та змаганнями взагалі. Організація хороша, в принципі, вони завчас попереджають про місце зустрічі, про те, як ми будемо грати і структура гри, але команд хотілося б бути більше і так би було цікавіше, я вважаю. Ми просто друзі, близько живемо один до одного, зібралися і вирішили організувати команду на такий... А
турнір. Добре, що ви створюєте такий турнір, тому що люди, які не ходять на якісь футбольні секції, вони можуть вийти і показати себе на такому турнірі. Я би ще хотів, щоб це був більший масштаб. Після Івано-Франківська зробили зону України, і щоб всі поїхали в Київ і там ще зіграли. За словами арбітра, серйозних порушень з боку гравців на цьому турнірі не було. Порушення ще не такі серйозні, так це діти, якби це було на великому рівні, на високому, да, звичайно, там порушення, травми, це все. А тут трошки інший рівень, такі дитячі, можна сказати, ще діти обережні один з одним. Сьогоднішні гарні, це ось ці чотири команди, які найсильніші зі всіх етапів відібрали. Це найкращі команди, з якими, ну, які серйозно показують якийсь результат, якусь ігру хорошу, що можна подивитися. Такі змагання проводяться щороку. Організатори, департамент молодіжної політики та спорту міськради спільно з міським центром «Спорт для всіх». Команди збиралися в мікрорайоні Пасічна, в мікрорайоні БАМ, в мікрорайоні вулиці Хоткевича. І ще один етап був в центральній частині міста по вулиці Шухевичів на майданчиках подібних, як цей, синтетичним покриттям. Загалом задіяно було 13 дворових команд впродовж цього місця. Зараз фінальна частина. Це виключно дворові команди, тут немає якихось там спеціалізованих команд. Можливо, хтось десь є з хлопців, хто один з них там професійно займається футболом і на даному етапі відпочиває. Серед цих чотирьох команд також відзначено кращих воротаря, захисника, нападника та бомбардира. Переможці отримають нагороди. Командні кубки, медалі, грамоти і, відповідно, статуетки для кращих гравців по номінаціях. За результатами змагань, перше місце посіла команда мікрорайону «Позитрон», друге – «Орли» з Оперішівців, третє – «Дерті Пляцки», які представляли мікрорайон «Пасічна». Андрій Паньків, Андрій Шостикевич, UA Карпати. Поки це всі новини. У студії працювала Вікторія Ковцун. Наступний випуск дивіться о 8:30. Залишайтесь з нами.